Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Д1». Один з пологових будинків обласного центру отримав важливе медичне обладнання для новонароджених дітей. Апарат від духовенства Собору Святого Андрія Первозванного зі Сполучених Штатів Америки. Подробиці у сюжеті моєї колеги-журналістки Маргарити Сопільняк. Духовенство Собору Святого Андрія Первозванного у Сполучених Штатах Америки передали медичне обладнання для одного з пологових будинків Дніпра. Митрополит Дніпровський і Січеславський Православної Церкви України Владика Симеон передав апарат медичним працівникам, а також освятив відділення новонароджених, підтримав персонал лікарні та матусь із дітьми. Сьогодні дуже приємно відвідати нашу лікарню міську, і сьогодні було дуже приємно побачити, як люди у білих халатах дають друге дихання абсолютно усім, хто тут знаходиться, хто лікується, хто потребує стільки любові і уваги, безперечно, від самих лікарів. Ви знаєте, що триває війна, але життя теж не завершується. І ось дуже багато мамочок, які сюди приїжджають, які навіть в складних умовах народжують дітей. І ось я сьогодні був щасливий, коли я освятив відділення, то там, де звершують операції. Сьогодні мав можливість передати від наших партнерів, православних братів в Сполучених Штатах, від Собору Андрія Первозванного. Це вони вкотре допомагають нашим українським лікарням, особливо технікою медичною, та яка рятує дітей, яка допомагає. Бо це дуже такі високо дорогі апарати, але сьогодні ми таки передали ось тут, у Дніпрі, власне, і ми дуже вдячні нашим православним вірянам у Сполучених Штатах, цим громадам. І відверто скажу, що я і сам зарядився і отримав такий особливий настрій, тому що я побачив, як мамочки, які бачать своїх дітей, вони просто ці сльози радості від того, що ці діти не увійшли в вічне життя, а вони отримали друге дихання завдяки цим апаратам. І ось я сьогодні поблагословив цих дітей, поблагословив новонароджених дітей, поблагословив матерів. І щастя, що Україна продовжує жити, тому що в народженнях дітей – це майбутнє нашої держави. І я хочу подякувати головному лікарю, персоналу, який працює, дуже віруючі люди всі, це багато наших парафіян тут працює. І відверто скажу, що це не тільки весна природи для нашого середовища, для нашої України, але це і кожного разу, коли ти звершуєш таку справу, це весна для власної душі. І через те приємно, що життя триває, і люди, жертвуючи 24/7, працюючи ось в таких закладах, де народжуються діти, це друге дихання для кожного з нас і можливість вірити в наше майбутнє, в нашу спільну перемогу, тому що це діти війни, але народжуються вони в щасті і в добробуті. І ще раз вдячний абсолютно кожному, хто долучається до таких благословенних місій, а в даному випадку Православна Церква України у Сполучених Штатах. І ми нашим братам і сестрам дуже вдячні, що маючи можливість, тут форпост Дніпро має можливість передати безпосередньо всі ці апарати у лікарню. За словами лікаря-неонатолога пана Олександра, апарат, який передали у пологовий блок, вкрай важливий, адже він призначений для підтримки дихальної системи передчасно народжених дітей. Це певний компресор, який чуйно реагує на ритм дихання дитини, визначає температуру кисню та подає додаткове повітря для підвищення тиску в дихальних шляхах. Тож це обладнання дає друге життя передчасно народженим дітям. Виходжування новонароджена, первічна реанімація. Дуже багато коштує це обладнання. З Америки християнська церква нам допомогла, яка допомагає вже не перший раз в обладнанні даного відділення. Вручив і освятив, і не тільки це обладнання, і наше відділення, і побажав, щоб ми далі також працювали в тому ж руслі і допомагали народжуватись здоровими маленьких українців. Українців і українок. Слава Україні! Сьогодні у цьому пологовому блоці 20 породіль і новонароджених дітей. Лікарі докладають зусиль, аби українські матусі народжували в комфортних та сучасних умовах. А Православна Церква України у свою чергу залишається з народом, допомагаючи та підтримуючи українців. Сила у єдності. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д1.